13 кримінальних авторитетів полювали дніпропетровські правоохоронці. Затриманню передувала справжня спецоперація. На сходку впливові кримінальники зібралися у одному з елітних ресторанів міста. За головного – злодій у законі. Представники кримінального середовища, один з яких мав статус злодія в законі. Правоохоронці встановлюють мету зустрічі у зв'язку з тим, що деякі чоловіки були раніше засуджені, а злодій в законі декілька місяців потому звільнився з виправної колонії Російської Федерації, де перебував 10 років за скоєння особливо тяжкого злочину. Що впливовий у кримінальному світі злодій у законі забув у Дніпропетровську? З Арменії прибув, з Єревана. З якої цілі? Лічитися. Статус? Я на этот вопрос отвечать не буду в камеру. Начальник. Вы его в законе или нет? Я вам сказал. Вы знаете, кто я такой. Ну, так вы что, или вор в законе, или вы не вор в законе. Или так не бывает, или. Вы вор в законе или да, вы? Да, я вор в законе. Виталик. Ваш... Я. Виталик Тбилисский. Грабежі, розбої, наркоторгівля. Віталік або Вітя Тбіліський відомих на теренах усього колишнього СНД грузинський злодій у законі. Більшу частину свого 46-річного життя чоловік провів за колючим дротом у Російській Федерації. За що в Російській Федерації були судимі? За що? За ім'я. Конкретно? Да, конкретні. Куди конкретні? За ім'я там сидів всю дорогу. За образ життя. За що ще? Нині на чоловіка чекає депортація. Долю дюжини інших затриманих поліція коментує так. Стосовно тих, що знаходились на території України незаконно, приймаються заходи щодо їх депортації. По відношенню до інших осіб приймаються заходи превентивного характеру.